Доброго всім ранку вдома. Важко знайти дорослого українця, який ніколи б не бував у Криму. І попри це, мало хто з материкових українців добре знає історію півострова і нюанси його розвитку. Аби з упевненістю проголосити «Крим – це Україна», ми повинні наповнити власну впевненість знанням. Лише тоді зможемо по-справжньому відкрити цю частину самих себе. У цьому впевнені творці курсу «Кирім – Крим – це ми». Кирім. Крим – це ми. Вивчати, щоб знати, знати, щоб боротися. Деокупація та реінтеграція Криму безпосередньо стосуються кожного з нас. Для цього варто сформулювати власне бачення проблеми. Тільки орієнтуючись у болючому кримському питанні, ми маємо шанс його вирішити. 23 лектори нададуть вам докладну інформацію про історію, культуру, географію, мову, політику та національну ідентичність Криму. Всі подробиці цього проєкту ми дізнаємося просто зараз від заступника директора Українського інституту, засновника літературного проєкту «Кримський інжир» Аліма Алієва. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про що цей відеокурс «Кирім – Крим – це ми», чи правильно я вимовляю першу частину назви, і з якого боку, власне, вона демонструє Крим глядачеві? Власне, Крим – це кримсько-татарською, ми так само називаємо півострів. І цей курс, який розробили університет Шевченка разом з онлайн-платформою Prometheus, аби дати абсолютно широку палітру того, який є Крим. В історичній перспективі, в культурній, в геополітичній перспективі. І цей курс, він наповнений різними фактами. Вони сприймаються достатньо легко. І тому курс розрахований на широкого споживача, фактично. І примітно, що близько 20 різних лекторів готували цей курс, писали для нього свої лекції, і тому ви можете дізнатися як про те, як Кримське ханство зароджувалось, дізнатись про те, яким був, наприклад, кримсько-татарська традиція кави, чи дізнатись, чому Крим після 14-го року саме став колонією Росії. Угу. Тобто все ж таки ми розглядаємо в цьому курсі Крим з ракурсу кримських татар, не інших народів, які там живуть, не в цілому? Ні. Насправді цей курс, він абсолютно з різних ракурсів. Та цей курс про український Крим, це важливо наголошувати на цьому. Кримські татари як один з корінних народів України, який свій процес етногенезу саме на півострові проходив, то очевидно є багато деталей про кримських татар, кримсько-татарську історію, але багато очевидно того, чому Крим є органічною частиною України. Да? Про Крим, який бачили українські письменники, і як Крим фактично сьогодні є частиною і політичної історії України. Чому саме зараз? Чому така нагальність? Чому саме зараз цей курс на часі, як вам здається? Сам курс був презентований фактично напередодні повномасштабного вторгнення, да, 2021 і сьогодні він, очевидно, важливий тим, що наші співвітчизники, ми проходимо складний, важкий етап, ми знаходимося в точці війни. Та? І сьогодні ми маємо розуміти нашу історію, історію всієї нашої країни. Ми маємо розуміти, чому кримські татари мають саме такі, які вони є. Чому Крим органічно вплетений в українську політичну культуру, та, і чому фактично після перемоги, який Крим ми маємо відбудувати знову. Угу. Я знаю, що курс складається з кількох модулів. Розкажіть, як він влаштований, сама структура?
Та, власне, якщо дивитись на саму структуру, мені здається, я повторю, що сам курс для абсолютно широкого споживача. Та, і є кілька модулів. Є модуль «Простір», є модуль «Культура», є модуль «Міфи» і є один ще модуль «Стратегії», здається. Так. І це, власне, і про розвінчання міфів і стереотипів, і курс про культури і народів, які жили на півострові, і про культуру корінних народів. Та? І, очевидно, коли ми говоримо про простір і про політичний вимір півострова, та? Наскільки він важливий для нас зараз. Та? Бо ми за ці 9 років вже тимчасової окупації Криму з однієї сторони стали набагато ближчими один до одного, кримські татари, українці, наприклад. А ми відкриваємо один одному набагато глибші шари в своїх ідентичностях, ніж ми це робили до 14-го року. Але з іншої сторони, цей курс, власне, дає поштовх і краще вивчати Крим, і краще розуміти процеси, які сьогодні відбуваються на півострові. А хто працював над відеокурсом? Власне, над відеокурсом працювали і фахівці з академічної сфери, тобто викладачі, працювали і суспільно-політичні діячі, і митці, і журналісти, і історики, очевидно, і політологи. Та? Тобто там палітра курсу дуже широка, від професорів та кандидатів наук до лідерів кримськотатарського народу. Я, може, ще окремо так трошечки поділюся і розкажу, як важливо працювати з такими курсами на закордонну аудиторію, бо буквально півтора роки тому Український інститут презентував курс про історію Криму та кримськотатарського народу. Цей курс називається Crimea History and People, і він розрахований на закордонну аудиторію. Він вийшов англійською мовою, він дуже-дуже активно зараз поширюється на міжнародній освітній платформі Udemy. Його можуть пройти будь-які люди з будь-якого куточку світу, і це супер важливо, бо що ми робимо? Ми нарешті говоримо про свою історію, про себе самі. Цей довший час Росія, на жаль, це робила. Розповідала про російську історію Криму і так далі. Та, і маніпулювала історичними наративами. Сьогодні нам важливо, аби наш голос був почутий в світі. Тому такий курс ми розробили, і я думаю, що їх має бути точно більше, ніж один. Цей курс теж буде перекладений різними мовами, він буде за кордоном доступний загалу всесвітньо. Ви маєте на увазі про який саме? Керім, той, про який ми кажемо зараз, відеокурс. Мені здається, що він, власне, побудований так, що він в першу чергу для української аудиторії. Угу. Там є багато деталей, там є навіть жарти, які добре зрозумілі нам. І контексту, очевидно. Тому, в першу чергу, це аудиторія широкий загал українців. Та. Той курс, який ми будували, академічний курс, він, власне, побудований за західною академічною системою онлайн-курсів, та він розрахований на молоду аудиторію, прогресивну аудиторію, аудиторію, яка цікавиться історією України і Кримом, і етнографією, тому він має трошечки інший фокус. Я зрозуміла. Де можна знайти відеокурс «Керим, Крим – це ми»? Він в вільному доступі, да? Безплатний. Де глядачі його знайдуть? Так, абсолютно. «Крим – це ми», цей курс можна знайти на сайті освітньої платформи Prometheus,
Його можна знайти і на сайтах університету Шевченка, а також ви можете просто в Гуглі написати онлайн-курс «Крим – це ми». І я сподіваюся, з великим задоволенням і зацікавленістю пройти його. Дякуємо за ваші просвітницькі зусилля і зачимо усіляких успіхів на цьому шляху. Дякуємо. Дякую дуже. Дякую. В етері «Ранку вдома» ми спілкувалися про проєкт «Кірім. Крим – це ми» з директором Українського інституту, засновником літературного проєкту «Кримський інжир» Алімом Алієвим. Всім насиченого ранку!